Перш за все, я хочу повернути вас, шановні друзі, до ситуації, що в країні 6 років триває війна. І будь-які дії, які сьогодні робить та чи інша державна інституція, має рахуватися саме з цим фундаментальним фактом, який в нас є. Ці люди, які зробили позавчора цей заколот, мають нести за це відповідальність. Поясняю, про що йдеться мова. Це спрощення ситуації, що ми на сьогоднішній день маємо якусь юридичну колізію стосовно прийняття чи неприйняття тих чи інших речей. Цілеспрямовано Конституційний суд займається питанням розхитування державності України. І сьогодні, коли пан Кукіцкий на своїй прес-конференції чітко зналосив, що вони не за що не відповідають, такого не може бути. Кожна посадова особа, кожен громадянин під час війни має нести персональну відповідальність за ті дії, які вони скоюють. І сьогодні приймати, не приймати – це питання другого гатунку. Я вчора, виступаючи на засіданні Ради безпеки і оборони, наголосив, що ми відслідковуємо чіткі дії певної групи осіб, які спрямовані на знищення державності України. І ті рішення, які приймаються цими особами, вони саме на це направлені. І повірте, пройде час, це стане на свої місця і буде зрозуміло, хто за цим стоїть. Те, що в цьому приймає велика вірогідність участь країна-агресор, в мене в цьому сумнівів майже немає. Більш того, вони мають розуміти, що приймати такі рішення без консультацій, я не кажу, що їм має хтось сказати, що їх має хтось давати вказівки, але консультації вони мали, як державні люди, обов'язково провести.